Знайшли прихисток в Європі. 30 безхатніх котів і собак евакуювали через війну волонтери з Кропивницького. 4 лапих вивезли в зоопритулки Німеччини та Угорщини. Там за тваринами доглядають, годують і лікують. У притулках в останні безхатьки перебуватимуть тимчасово, поки всім не знайдуть нову домівку. За словами волонтерів, за кордон тварин переправили, щоб гарантувати їм безпеку під час війни. Це вивозилося все безкоштовно, тобто нам допомагали люди зібрати на дорогу на саму, тобто люди з-за кордону збирали нам на дорогу, щоб ми вивезли туди, ось, і прийняли вони взагалі безкоштовно, тобто це була справжня евакуація. Там вони всі пройшли ветеринарний огляд, і все добре поки що.